450 метрів над рівнем моря. Тут розташовано готель «Бескіт». Прямо Трускавецька автостанція або автовокзал. І це вже кінцева точка міста з цієї сторони. Пам'ятник героям Великої Вітчизняної по ліву руку і дерев'яна невеличка церква Київського патріархату. Новобудова буквально от прошлого року. Також санаторій Дніпро по ліву руку у формі корабля. Дуже полюбляю цей санаторій білоруси. Справа невеличкий готель Golden Crown. Пансіонат Алексік по ліву руку. А також по ліву руку православна церква Святого Ілії Московського патріархату. Москалів. Адміністративні будівлі міста. Міліція, прокуратура і так далі. Іде четверта неофіційна частина Трускавця – господарська. Вона зовсім окремо від усіх трьох зон міста, для того, щоб не впливати на екологічний стан курорту. Справа на декілька хвилиночок, секундочок відкриється панорама на центр Трускавця, де ми тільки що з вами гуляли. Видно білий Ріксус Прикарпаття на Україні. Як ви бачите, досить близько. Можна пройти Трускавець за 40 хвилин пішки, вздовж і поперек. Ну, годину вільним таким кроком. Приїхали з вами залізнодорожну колію, направо вокзал. Він в Трускавці тупіковий, тобто всі поїзди їдуть в зворотному напрямку. І трішки далі зліва, за податковою білого кольору, знаходиться єдиний завод міста – «Акваеко» по розливу мінеральної води. Ну що ж, ви зрозуміли, я надіюсь, що Трускавець являється достатньо розвинутим бальнеологічним курортом, великим, досить продуктивним медичним центром, дуже компактним, зручним для наших гостей та плюс і місцевого населення. Ну а сполучення по місті з допомогою маршруток, одинички, двійки та трійки, які з різних куточків міста сполучають Трускавець з центром та верхнім нижнім бюветами чи міською лікарнею. Аж з трьох частин міста. Так, три школи, три маршрутки. Також є досить значна кількість навчальних закладів. Наприклад, є клінічне відділення медичного університету зі Львова імені Данила Галицького, лабораторії по дослідженню мінеральних вод Трускавця, Прикарпатського університету МАУП Грушевського, тобто багато є таких. Є значна кількість навчальних закладів, також вищих, не тільки середніх, загальноосвітніх шкіл чи гімназій. Це філіали великі. Що-що? Філіали великі. Філіали. І філіал Драгобицького педагогічного університету. Будинок Очнівської творчості по ліву руку. Аптеку. Також є музикальна та мистецькі школи. А скільки бібліотек? Неофіційно 15. Чудово. Але ще багато санаторних. 14-15. Ну, десь більше 35, якщо санаторних. А як це неофіційно? Нелегальні книжки продають. Нелегальні. Не продають, а дають почитати. В зв'язку з тим, що в 21 столітті цифрові технології зараз розвинуті, будь-яку книжку можна в інтернеті знайти.
і скачати. І ми проїжджаємо вздовж по праву руку санаторію Служби безпеки України Трускавець. По ліву руку кінотеатр Злата та пам'ятник Степану Бандері. 20 хвилин назад ми були ззаді санаторію. От по ліву руку ми були біля медпаласу. А скільки кінотеатрів? Два кінотеатри. А 3D кінотеатр є? 3D тільки один, оте, що ми бачимо. Ага. Добре. Ну, вони називають 5D себе. 5 дорого, що перекладі. Ну, це жарт. Старовинні віли, також це перша половина 20-го століття по праву руку. Готель Набі, вілла Сонячна або вілла Анастасія. Не Набі назвали, а Набу. Ще один колишній клуб міста Трускавець, товариський клуб імені Шевченка. Також тут функціонувала довгий час гранд-їдальня. І колишні корпуси каштану. А по ліву руку Мір Отель. Ну що ж, дякую всім за увагу. Я думаю, що ми ще з вами неодноразово де-небудь зустрінемося. Дякую вам. Дякую. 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 Дякую.